Наш світ обогатили такі учені, як Паскал, Пастер, Джоуль, Максвелл, Фарадей, Копернік і багато других людей. Знаєте, що всіх їх об'єднує? Те, що вони любили Господа. Ці люди ізучали Писання, багато з них були богословами, багато із них були священниками, тими людьми, які проповідували Євангелія везде, де б вони не були, навіть находясь в королівських дворцах, розмовляючи з самими королями, вони розказували їм о великій милості Божій, вони їм проповідували. На сьогоднішній день у нас в мире говорить о том, что верующие – это какие-то отсталые, забыченные люди, какие-то, которые ничего вообще не понимают в этой жизни. И такая промывка произошла мозга всех людей, что верующие – это отсталые, а вот типа атеисты, они умные. Хотя на самом деле вся наука, вся цивилизация, все развитие технологий, которые мы имеем, оно произошло от верующих людей.